Я не військовий, Мій військовий шлях починається ще з Криму. Я проходив службу у 1-му батальйоні морської піхоти. Доброволець. Моя любима фраза – це те, що ми проїхали 8 років. Показали, розказали, що… Розказали, що, ребята, ви займаєтесь… Що так довго ви не проживете, треба ворога знищувати, а не просто як-от вийшов і по кущах бігати. Спочатку самі якось знання шукали в інтернеті, щось, якийсь досвід набували прямо на практиці. Потім командир вирішив, що, напевно, бути додатково ще пілотів на навчання – це більш ефективно, ніж чекати, коли над тобою дрони будуть дати, тому що той, хто вміє літати, може і збивати також. І збивати, але і не літати, кожен той, хто збиває, може літати. Якщо сержант – то справжній лідер, то він встає раніше за всіх, лягає спати пізніше всіх, він завжди в гарній фізичній формі і він є реально особистий приклад, який веде за собою. Це основний принцип, який ми складаємо в голови бійців, бо це дуже важливо. Горіть, побойці! Оце мені зараз бабахне. Оце я воді не включив. Ще такий критичний момент. Акумулятор сідав, а хлопців кидати не можна було. Тягнули практично до останнього. Я вважаю, що наша задача номер один – це далі мотивовано навчатися, опановувати нові види безпілотників, тому що це майбутнє. Якщо ти бачиш результати своїх бійців, якщо ви там займаєтесь і ви бачите, що ви ростете, то це просто кайф.